Не підписувати рішення про підвищення проїзду. До такого закликали сумського міського голову Сум депутати під час сесії. До порядку денного вносили питання в ході засідання. У підсумку рішення не проголосували. Як саме це відбувалось, дивіться далі. Проєкт рішення ініціювала фракція «За Україну». Документ подали під час сесії. Пропозиція – тарифи приймати депутатським корпусом, а не виконкомом. Ми, Сумська міська рада, доручаємо міському голові не підписувати ці ганебні рішення. Кожен із нас повинен відповідати за свої дії. І якщо даний проєкт рішення буде прийнятий і міський голова не підпише даний проєкт рішення, ці питання вийдуть на сесію Сумської міської ради, в результаті чого кожен із нас може дійсно постояти за своїх виборців. Його підтримує «Солідарність». Виважених цифр, на яких можна прийняти рішення, немає. І ми, наша позиція з цього приводу така, що зараз проголосуємо 5 гривень, післязавтра буде 6, 7, 8, 9. Є позиція привізників, іншої позиції немає. І система противовісів не вистроєна в місті. Підприємці не можуть вкладувати якісь кошти, щоб придбати нові машини після нових конкурсів. Тому ми по замкнутому колу ходимо, і насправді на сьогоднішній день в країні, де підняли, наприклад, мінімальну заробітну плату, яка лягла теж на підприємців, вони повинні виплачувати своїм працівникам, з яких вони коштів повинні це робити. Всі ціни зростають не тільки ж на транспорті перевезення, і хліб втричі подорожчав за останні часи. А чомусь у нас тільки говориться про перевезення. Ну, якщо ми так дійдемо, то у нас взагалі не буде транспорту, на якому можна буде перевозити людей. Я робив свої розрахунки, я розумів, за що я голосую. На жаль, ті, хто виступав на виконавчому комітеті, кажучи про те, що немає обґрунтованих розрахунків, взагалі не показав своїх власних розрахунків, з якими він порівнював те, що є, на його думку, необґрунтованим. Якщо хтось порахував і каже, що отут невірно і отут невірно, будь ласка, давайте будемо про це говорити, а не просто говорити про те, що щось пораховано якось не так. Оці фіктивні розрахунки, в яких 12 пасажирів переводиться за рейс, вибачте, мабуть, половина принаймні з вас їздила в маршрутках і ви бачили, що таких цифр абсолютно брехлива. Відділ транспорту брехливі цифри влаштовують. Громаду, яка їздить і бачить щодня, такі цифри не влаштовують однозначно. Якщо ці всі підрахунки це гіпотетично розрахувати, то тариф має складати близько 3 гривень. Це рішення, яке нам пропонують зараз, це чистої води популізм. Я розумію, що для людей це несе погіршення, але приведу такий приклад. Хірурги, коли роблять хірургічне втручання, вимушені робити боляче людям, для того, щоб потім було краще. За півгодини голосують за 14 із 28 присутніх. Не голосували повністю всі присутні депутати з фракції «Опозиційного блоку» та «Самопомочі». Я розумію, для чого цей проєкт рішення був виложен, выброшен на сессию для того, чтобы просто на этом пропиариться. Не голосуем, потому что оно, во-первых, выносится непроработанное комплексом депутатским. Если, когда мы выносим проект решения любой фракции самопомощи, мы его предлагаем всем вместе, как единой командой, которая есть в Сумском городском совете, отработать, проработать и вынести, чтобы это было по закону правильно, по регламенту правильно, и от этого дальше был результат. И у нас совесть чиста, потому что мы ни единого раза не голосовали на виконкомі за повышение проезда в маршрутках. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко, на часі новини. Свою позицію фракції «Свобода» озвучити відмовилися. Депутат Сергій Татаренко, який був на сесії від фракції, повідомив, що наразі від коментарів утримується. Позицію начальника відділу транспорту на сесії ми не почули. Телефоном Сергій Яковенко повідомив, що перебуває на лікарняному, тож коментувати не буде. Додам, на позачерговому виконкомі, що відбувся 29 січня, він говорив, що з розрахунками перевізників про 5 гривень у маршрутках у відділі транспорту погоджуються. Тоді за рішення про збільшення вартості проїзду
проїзду у приватному транспорті проголосували 10 з 13 присутніх членів виконкому. І як повідомила нам керівник прес-служби міської ради Ольга Семениста, рішення виконкому про 5 гривень проїзду у приватному транспорті міський голова вчора не підписував, а сьогодні Олександра Лисенка на роботі немає. Ми намагалися напряму зв'язатися з ним по телефону, та протягом дня міський голова слухавки не взяв.